Отже, у центрі столиці кількатисячна акція і безпрецедентні заходи безпеки. Кілька політичних партій і громадських організацій влаштували масштабну ходу і мітинг на підтримку в Україні політичної реформи. Про їхні вимоги і ситуацію в урядовому кварталі дізнаємося просто зараз у Даніїла Снісара. Даніїле, вітаю. Що саме зараз відбувається під Верховною Радою? Які політичні сили беруть участь в акції? Чи багато людей зібралося? Чого вони хочуть? Безліч питань. Даніїле, вам слово. Вітаю, Олексію. Люди під стінами Верховної Ради почали збиратися близько 9 ранку. На цю хвилину, за попередніми підрахунками правоохоронців, їх тут зібралося не менше 3000. Люди приїхали з різних куточків України. Тут також багато представників політичних партій і від Батьківщини, від Свободи, від Самопомічі. Також багато представників громадських організацій Національного корпусу, а також бійці АТО. То взагалі мітингувальники мають кілька вимог до чиновників. Це створення антикорупційного суду, зміна виборчого процесу, відміна медичної реформи, власне кажуть, що хочуть, аби щось в Україні змінилося найкраще. Зняти недоторканність, антикорупційний суд. І новий закон про вибори. Скільки треба, стільки й будемо стояти. І далі так народ жити не може. І ми прийшли сюди мирним шляхом. Це не Верховна Рада, це збіговисько, це якийсь зоопарк. Їхня одна мета – знищення українського народу. Ми ж хочемо геть іншого. Урядовий квартал повністю перекрито. Громадський порядок тут охороняють близько 3500 правоохоронців. Усі під'їзди до стін Верховної Ради, будинку уряду перекриті. Тут перебувають правоохоронці, перевіряють усіх, хто хоче потрапити на площу Конституції, власне, під стіни Верховної Ради. Обшукують усіх людей, поліцейські з собаками також тут знаходяться. І, власне, це безпрецедентні засоби безпеки. Також десь півгодини тому тут можна було почути кілька вибухів. Це правоохоронці просять не лякатися людей. Це, власне, були постріли з артилерійських гармат, які лунали на честь приїзду президента Мальти. І напередодні заявили в адміністрації президента, що такі міри безпеки, власне, для того і створені, аби забезпечити безпечний приїзд президента до України. Втім, акція триває досі, поки що вона абсолютно мирна, жодних провокацій ми не помітили і залишаємося слідкувати за ситуацією. Олексію. Даніле, дякую вам. Я нагадаю, на прямому зв'язку зі студією був наш кореспондент Даніїл Снісар, який зараз чергує під Верховною Радою, де зібрався доволі велелюдний мітинг.